Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибунчук. І ми на прямому зв'язку з Максимом Пилипенко, піар-директором платформи з пошуку роботи Work.ua. Говоримо про те, що, власне, драматично впав та фантастично відновився. Ринок праці України пережив блекаути і увірвався 2023 рік з відновленням на 50%. Тож, про це детальніше. Зараз почуємо інформацію, статистику від пана Максима. Максиме, вам слово, да, почнемо з того, що яка була динаміка, так, в 2022 році на ринку праці України. Вам слово. Так, згадаємо коротко передісторію того, що було минулого року. Коли у лютому 2022 року на порталі Work.ua було понад 100 тисяч вакансій. В момент повномасштабного вторгнення у березні кількість вакансій впала в 15 разів до 6 тисяч. Це було, звичайно, драматичне падіння. Разом з тим, активність шукачів, вона зросла в 5 разів, тобто відбувся перекос ринку праці, і ринок праці почав належати роботодавцю. Потім весною, влітку, восени і до зими кількість вакансій зростала, і ми закінчили минулий рік і ввійшли в 2023 рік із відновленням ринку праці на 50%, і наразі маємо близько 50 тисяч вакансій, що є добрим результатом. Що стосується активності шукачів, то вона знизилась і наразі складає на кінець 2022 року складало 25 відгуків на вакансію в місяць у середньому. Також, за вашими даними, українська мова витіснила російську. Розкажіть про це детальніше. Так, питання української мови ми досліджували окремо. Ми проаналізували за 8 років, як змінювалося використання української мови у вакансіях, в описі вакансій роботодавцями. І помітили цікавий факт, що станом на 2015 рік роботодавці використовували близько 80% російської мови, і із них десь 15% було української мови. Через 8 років, станом на кінець 2022 року, ситуація змінилась кардинально протилежно. І ми маємо близько 90% української мови і на рівні 7% російської мови. Тобто зміна відбулася просто революційно. Ну що ж, рухаємося далі. Національна акція «Стоп шахрай». Про її актуальність, функції та успіхи. Так, ця акція заслуговує окремої уваги. Коли ринок праці просів, кількість вакансій зменшилась, а активність шукачів збільшилась, у людей виникла потреба у роботі, і, звичайно, на такій ситуації активізуються не зовсім чесні люди, і, зокрема, такими були нечесні роботодавці. Від шукачів поступали скарги, ми звернули більш пристальну увагу на такі вакансії і виділили три типи шахрайських вакансій, з якими ми боролися. Перше – це так звані шлюбні агенції. Друге – це стрімінгові сервіси, які пропонують роботу блогерам, стрімерам, ведучим. І третє – це криптошахраї, які пропонують роботу із криптою. І в чому особливість цих шахрайських вакансій? Їх можна поєднати під помітити на таких моментах. Перше, це дуже широкий діапазон, вказаний в зарплаті, і зарплата ця дуже приваблива. Наприклад, від 10 до 150 тисяч гривень. Другий момент. В вакансії прописані привабливі умови щодо працевлаштування навіть. Тобто пройди співбесіду, отримай 2000 гривень прямо відразу. Тобто тобі працювати навіть не потрібно. Другий момент – це коли вказують піца, суші за рахунок роботодавця. Або постійні розіграші дорогоцінних подарунків, як то телефони, комп'ютери.
І нічого не сказано про робочі умови. І третій момент – це коли спілкуєшся із, власне, таким роботодавцем, то роботодавець не говорить про умови, а робить все можливе, щоб привести на співбесіду шукача. І от коли такі вакансії ви будете бачити, то, будь ласка, вмикайте критичне мислення і задавайте більше запитань, цікавтесь у знайомих. Що стосується Work.ua, то ми видалили понад 600 вакансій минулого року. Також до цієї акції, скажімо так, доєдналися наші колеги по ринку і також почистили подібні вакансії на своїх порталах, тому можемо говорити про те, що ринок роботи став більш якісний. Це справді не може не радувати, адже це важливо для нашої економіки. Рухаємося далі. Скажіть, будь ласка, чи відбулося таке динамічне відновлення прифронтових регіонів на ринку праці? Що тут можу сказати? Відносно, ну, сам ринок праці відновився на 50%, але якщо подивитись географічно, то тут є відмінності. Зокрема, західний ринок праці, він відновився майже повністю. У Львівській області 90% відновлення, а от Івано-Франківську, якщо брати, то там відновлення складає навіть більше, ніж було в аналогічний період минулого року. Що стосується центру півдня, то тут відновлення складає на рівні 40%. Що стосується прифронтових регіонів, то там ринок праці, ми бачимо, що відновлюється найдинамічніше. З місяця в місяць з'являється все більше вакансій. І для прикладу можемо взяти Херсонську область, де після звільнення Херсону, ну, було момент тоді вакансій 37, а на кінець грудня їх складає вже 164 вакансії. Тобто більше ніж в 4 рази зросла кількість вакансій там. Також відбулося зростання попиту на зв'язківців, фінансистів і безпеківців. Так, про це я прочитала на вашому сайті. Можете, будь ласка, деталізувати, чому так і на які ще професії наразі з'явився попит. Так, що стосується професій, то найбільш затребувані професії у 2022 році, ну вони є якби сталими, структурно ринок праці ми не бачимо, що відбулись зміни, найбільш затребувані професії – це менеджер з продажу, продавець, водій, кухар і бухгалтер. За цими професіями завжди можна знайти роботу. Коли ми говоримо про кінець грудня, то там ми помітили, що відбулось зростання кількості вакансій за професіями охоронець, патрульний, поліції і менеджер з підключення інтернету. Такі ми помітили, відбулось навіть зростання зарплат за посадами дизеліст через використання генераторів у бізнесі і необхідності обслуговування. Також можемо сказати про електриків. На них збільшився попит, і пов'язано це із тим, що ми бачили там восени і взимку, ракетні обстріли, послідуючі відключення електроенергії і зв'язку. І от бізнеси адаптувалися до всього, що відбувалося, закуповували генератори, старлінки, забезпечували інтернет, щоб працював без світла, і для цього необхідні, власне, співробітники, які вміють це налагоджувати. Загалом, глобально, як війна змінила ролі на ринку праці? Так, як я вже говорив, то війна змінила роль в тому плані, що якщо раніше ринок належав шукачам, шукачі могли обирати будь-яку роботу, могли знаходити її досить швидко, за декілька тижнів навіть, могли її знаходити через знайомих. Ну, достатньо швидко відбувався найм, і шукач міг обирати, ким працювати і навіть зарплату. То війна змінила цю роль, і ринок праці почав належати роботодавцю, тобто роботодавець диктує умови. Обмежена кількість робочих вакансій є, і
Тут потрібно розуміти, що пошук роботи для шукача, він став довшим, він може займати там місяць, а то й два. Для того, щоб знайти роботу, недостатньо просто запитати по знайомим або подивитися якусь групу в соцмережах. Для того, щоб чітко знайти роботу, потрібно розуміти, ким хочеш працювати, створити резюме, де описати свої навички, здібності, досвід роботи, розмістити це резюме на порталах з пошуку роботи, де є вакансії, заходять роботодавці, і там більше можливостей, що вас помітять. І також використовувати і інші канали пошуку, як то знайомі, соцмережі, це пришвидшить. Також треба розуміти, що потрібно, дуже роль важливу грає швидкість. Потрібно відгукуватися, бажано якнайшвидше на вакансії і якнайбільше робити відгуків для того, щоб бути поміченим рекрутером і запрошували на співбесіду. Я б так охарактеризував це. Чи можете відразу дати пораду, як скласти краще, такі короткі рекомендації, як краще скласти резюме? Так, тому хто шукає роботу, і наскільки детально свої вміння та характеристики, власне, варто там прописати, враховуючи нинішні умови на ринку праці? Так, я тут зазначити хочу на початку, що робота є. Те, що ми бачимо по нашим даним, то вакансій, я вже говорив, понад 50 тисяч, конкуренція шукачів, вона знизилась, і можливість знайти роботу вже є. Відносно того, що щоб знайти, якщо раніше достатньо було там подзвонити по телефону, зв'язатись і обговорити умови співпраці, то зараз за рахунок конкуренції потрібно більше виділитися рекрутеру, а можливо навіть до цього дзвінка, до співбесіди, розказати про себе якомога більше інформації, яка стосується власне посади, на яку ви претендуєте. Тому тут важливо мати резюме. Резюме – це документ, це одна-півтори сторінки тексту, він має бути невеликого об'єму, в якому ми вказуємо своє ім'я, прізвище, свої контакти, бажана посаду, яку ми хочемо обійняти, досвід роботи в зворотньому порядку, по 3-5 функцій, які ми виконували задачі цієї компанії, і бажано, якщо є, то результати, які були нами досягнуті. Також свою освіту і коротенько про свої хобі, інтереси, для того, щоб зрозуміти про те, яка є ви людина. Якби крок повище, що сюди може ще додатися, це супровідний лист, де ми покажемо свою мотивацію, зацікавленість у цій посаді. Це дозволить також виділитися рекрутеру. І всю цю інформацію, як я вже говорив, потрібно розмістити на порталах з пошуку роботи і відгукуватись на якомога на більшу кількість вакансій. 10, 20, 30 відгуків. І так ми збільшимо свої шанси для того, щоб нас помітили, запросили на співбесіду і ми отримали бажану роботу. Зрозуміло. І, так би мовити, на десерт ми лишили інформацію та дані про заробітну плату. Тож, якою вона є наразі, як вона змінилася за останні 10-11 місяців? І, можливо, такий короткий прогноз, якою вона буде цього року? Так, дуже цікаве запитання про зарплати, воно завжди актуальне. І що ми помітили? Ми аналізуємо середню зарплату по Україні щомісяця. І от у 2002 році ми бачили, що середня зарплата складалась 15 тисяч гривень. Вона була незмінною, і таке враження, ніби зарплата впала зараз в зимову сплячку для того, щоб у 2023 році ми помітили зміни. Зарплати відрізняються від області. Приміром, у Київській області зарплата чуть вище і складає 17,5 тисяч гривень середня зарплата. Якщо взяти до уваги дистанційну роботу, ми вивели в окремий регіон і туди підтягуємо вакансії для дистанційної роботи, там середня зарплата складає 22,5 тисячі гривень, тобто більше. Говорячи про 23-й рік, ми опитували роботодавців і дізнавалися, що ж вони планують надалі. І
помітили такий факт, що роботодавці планують як найм співробітників, так і закладують в свої плани зростання зарплат. Відсоток зростання від 8% до 30%, але це залежно від сфери бізнесу, а також залежно від того, якою буде ситуація економічна і військова у нашій країні. Тобто роботодавці планують це, як буде, ми побачимо. Хоча для цього також потрібно розуміти, от роботодавці забезпечують умови для роботи, створюють офіси незламності, забезпечують генератори, інтернет, який працює без електроенергії, і тепло в офісах навіть, для того, щоб співробітники могли комфортно працювати. Зі своєї сторони, роботодавці очікують від співробітників, що буде у співробітника відповідальне відношення до роботи, і перебої з електроенергією, інтернетом, безперечно, впливають на робочі процеси. Але якщо є електроенергія зранку, чи ввечері, чи на вихідних, то співробітник охоче буде доводити свою роботу до кінця. І одним із трендом також цього року, 23-го, є робота не по 8 годин, а на результат. Тобто співробітники мають розуміти, що ми зараз працюємо на перемогу, і тут важливо, щоб доводити все до результату і показувати ефективність у бізнесі. Так, я з вами абсолютно згодна. Дуже дякую вам за цінну інформацію, яку ви надали, так би мовити, підсумовуючи, той, хто шукає роботу, той, хто для цього робить все, максимально докладає зусиль, у того вона обов'язково буде. Я нагадую, що ми спілкувалися з Максимом Полипенко, піар-директором платформи з пошуку роботи Work.ua, про ринок праці, так би мовити, підсумували минулий рік і поговорили про плани та тенденції, прогнози на цей переможний для України 2023. З вами була Анна Грабунчук, а зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».